І знову непоправна втрата для Закарпаття. На війні на сході України поляг молодший сержант Сергій Гладкий зі Стравичова. Юнак 1995 року народження загинув внаслідок обстрілу зі сторони противника. Як повідомляють у Закарпатському обласному військкоматі, 20 липня близько пів на першу ночі розпочався черговий обстріл зі сторони противника. В результаті від вогнепального кульового поранення голови загинув молодший сержант із Закарпаття, який перебував на позиції в бронежилеті та кевларовому шоломі. Припускаю, що смертельне поранення завдане снайпером. Висловлюємо глибоке співчуття рідним та побратимам мужнього бійця. За цей тиждень Закарпаття втратило вже другого героя, який захищав Україну.